Є така штука, нейролінгвістичне програмування НЛП. І основна парадигма НЛП в тому, що карта не територія, карта це власне наше бачення світу. От ви є сам по собі, а мої уявлення про вас і є вашим образом. Як у тій пісні, я його сліпила із того що було, а потім що била, то і полюбила. Ми формуємо в собі ідеал і далі шукаємо його. А якщо це політика, то вам там образ нав'язують. Через серіал Слуга народу нам нав'язали образ правильного президента. Ось ми і вибрали актора, який зіграв головну роль. Формування образу є основою будь-якої технології. Іноді накладується кілька образів, які не мають протиріч між собою. І протягом кампанії вони шліфуються і переграються. Так, колись кучма починав як представник червоного директорату і сильний господарник для східної України, а закінчив у образі прозахідного антикомуніста у протистоянні з комуністом Симоненком у 1999 році. От зараз ми всі свідками класичного формування образу. От треба показати, що в Україні бардак і зрада, і є хтось, хто бореться з бардаком і зрадою. Новому президенту потрібно показати боротьбу. Потрібна картинка, яка допоможе сформувати образ. Але є опоненти, і вони теж не сплять. Вони готові сформувати протилежний образ. І ось ми маємо одну ситуацію: нарада з митниками в Ужгороді. Нарада тривала понад дві години. Подія одна, картинок дві. Офіційна президент дає терлей зарвавшимся митникам, які кришують контрабанду. А він герой і виводить їх на чисту воду. І в цьому йому допомагають вірні соратники. Інша картинка: президент під дією якогось препарату, ледь витримує двогодинне катування подією. Нам формують образ людини, яка не на своєму місці. І це лише одна подія. І ми маємо ситуацію, коли у кожній голові свій образ президента. Ситуація одна подія, одна образів кілька. Мало того, потрібно нанизати кілька образів. От у нас народний президент, який не любить розбійників, корупціонерів і громить їх прилюдно, як Лукашенко. Але крім того, він в доску свій хлопець, такий, як всі ми. І так кругом, тепер, коли переміг народний президент, нам пропонують обрати народних прем'єрів. Ми спостерігаємо цілий парад кандидатів у народні прем'єри, Ретушуються їх образи, іде переформатування образів під сильних господарників. Серед мажоритарників нам пропонують уже шаблонні нові обличчя, але теж і сильних господарників, і своїх в доску хлопців. Особливо мімішно виглядають мажоритарники, які є ряженими вслуг народу. Життя складне, і хтось із артиста стає президентом, а хтось із політика клоуном. 21 липня будуть вибори до Верховної Ради. Обирайте, подумавши, не дай себе розвести.